Вітаю, друзі. Ну що, давайте поговоримо про важливі речі. Куди рухається країна? Хто її туди веде? Яка мета, які цілі? А також поговоримо про перспективи кінця війни і чи є ці перспективи під керівництвом нашого керівництва, а також чи знає керівництво країни, хто ж той Вова, для якого будують дім у династії. Про це та інше будемо говорити сьогодні з моїм колегою по ефіру, депутатом минулого скликання, офіцером ЗСУ у відставці Ігорем Лапіним. Вітаю, Ігоре. Слава Україні. Привіт. Героям слава. Ігоре, от ти знаєш, Володимир Олександрович сьогодні, Зеленський, виклав дуже гарне фото. Фото у вишиванці. Це з приводу Дня вишиванки. Ну, фото дійсно гарне. Але ще гарніше було, якщо він відповів на запитання, хто такий Вова, для якого будують дім в династії поряд з Андрієм. До речі, Андрія ми вже знаємо. Це Єрмак. НАБУ це вказала. Але про іншого власника останнього будиночка, Р1, всі мовчать. І тут зрозуміло на запитання, чи це Володимир Зеленський, представники НАБУ і САП сказали, ви знаєте, він не є в процесуальних справах, він не є підслідним, тому що згідно закону України заборонено вести справи проти президента України. Так скажи мені, будь ласка, ну це не період, поки в нього є імунітет. Може ти знаєш, хто той Вова, для якого будують, чому мовчить президент? Ну якщо це не його, хай вийде і скаже, це не моє. Але мовчить. Так буде довго мовчати з цього питання? І чи вдасться владі зам'яти цей корупційний скандал? Ну дивися, вишиванки гарні, Зеленський симпатичний, Олена теж гарно виглядає. Ну, вроді би, як все нормально. Добре, що хоч не в косоворотках. Пам'ятаєш, вона якось була в нас така фотографія, де Зеленський, по-моєму, в перший рік свого президентства вийшов такий косоворотки. Ну, ми всі оцінили в соцмережах, як то кажуть, постібалися, бо тоді ще якось війна та велика була трошки далі. Сьогодні він вийшов дійсно в гарній вишиванці, все, питань нема. А от з приводу, хто такий Вова, ну так він же це сказав. У 2020 році Володимир Олександрович Зеленський своїм ротом розповідав, що в них є така тема, коли кінти між собою домовляються і купують якусь діляночку і рядом там будуються. Ну і якось продати потім це самому вже, типу, якби то неправильно, бо ж тоді кінти отримують незрозумілого сусіда. Тому в них є такі домовленості так робити. І це він сказав своїм ротом в 2020 році. Ще раз наголошую. Тобто він вже про це розповідав. Чому це стало для громадян України такою новиною, що вони зараз ще один кооператив будують? Ну, взагалі, для мене це не була новина, тому що в них така фенька-манічка, як то кажуть, завжди була. От і все. Тому нічого нового. Хто такий Вова, в мене сумнівів ніяких немає. Я думаю, що ми почуємо скоро в розслідуваннях, рано чи пізно, про того Вову. Я думаю, що якщо там є Вова, ну то там же ж може бути і Лена. Ну як, дизайн, колір, шпалери, ну це ж треба ж з нею теж щось узгоджувати. А може не Лена, а може хтось інший, я ж не знаю. От. Ну я не думаю, що Юля. Тільки не кажи мені, що зараз я тут сказав про Тимошенко. Ну та ні, звичайно, я про Мендель. Не злим тихим словом щось заікнувся. Коротше, тому, чи будуть вони щось говорити? Зеленський, ти ж бачиш, на сьогоднішній день вони фактично заставили дуже багато силових структур написати ж про російський ПСО. Я знаю, що ми з тобою цю тему трішечки сьогодні ще зацепимо, але саме головне, вони коментарі закривають на офіційних сторінках Вови. То що ти ще хочеш? Почекай, я сьогодні дивився, от під цією фоткою, я тут відверто кажу, от під цим фото є коментарі. Там величезна кількість і про династію, і про запитання, хто такий Вова з тої династії. І якщо раніше під його фото і дописами були тільки позитивні новини, зараз українці пишуть. Вони єдине, що закрили там, не можна подивитися, хто поставив вподобайки. Це після того, як їх спіймали, що вони використовують в'єтнамських ботів. Пам'ятаєш цю історію? От після цього вони закрили, і ти не можеш подивитися, ти можеш побачити тільки своїх френдів. Але коментарі на Фейсбуці є, і ці коментарі вимагають відповіді від президента. То він зможе мовчати, чи все ж таки, ну давай, не тільки вимагають коментатори, це громадяни України, наші партнери почали ставити запитання. Дивіться,
поки що кулуарно, але ти знаєш, якщо не отримують відповіді, вони вийдуть в публічну площину. В Європі це норма, бо нам дають 90 мільярдів, а з'ясувалося, що в Україні були гроші, і їх витрачали на ці будинки. Значить, дивися, перше, ти зараз показав сторінку в Фейсбуці, а ще є його відео-сторінка, там, де він відео розміщає. Так от в тому відео, там закрили коментарі, я тобі скидував скріншот, ну, глянеш потім. Коротше, там коментарі закриті. Це перший момент. Тепер другий момент. Ну, знову ж таки, ми з тобою можемо, звичайно, багато що сперечатися. Ну, чи цікаво це громадянам України, про ботоферми, ми можемо розповідати годинами, і люди це знають. Але нещодавно в плівках Міндіча вискочив Міша, який розповідав про необхідність додаткових витрат на ботів. Як ти думаєш, а хто такий Міша? Розумієш? Тому ми зараз можемо, звичайно... я спробую вгадати. З трьох раз. Це 100%. Це може бути Міша Саакашвілі. Ні, не може. Він закритий в Грузії. На жаль, його утримують Останній 6 менеджерів. Ні, це почекай. Ну не заважай мені гадати. Далі. Це може бути Міша, мій друзяка з Ізраїлю, Міша Лєвін, який в нього автошкола, він водій в Кір'ят-Ямі, але ні. Міша точно ботами не займається, він навчає людей водити автівку. Це може бути, слушай, да не може бути, невже не може бути. Не може бути. Це та людина, яка казала про те, що питання кібербезпеки занадто перебільшено. Невже це про нього? Ай-яй-яй-яй. Чуєш, Береза, ну тобі не йде бути каскарем. Ну ти все знаєш, ти якийсь такий передбачуваний, догадався, з третього разу Чому догадався? Я знаю, хто контролює там ботоферми, я знаю, хто це робить, я знаю, хто пише скарги в YouTube, не так, чиє відомство пише скарги в YouTube, Facebook і далі, хто намагався блокувати опозиційні сторінки. Ми все це знаємо. Більше того, після закінчення їх каденції це одна з підстав до притягнення до відповідальності за перевищення повноважень і використання влади в особистих інтересах. Слухай, чуєш, ми почали за вишиванку, дивись, куди вже зайшли. Але, до речі, всіх українців вітаю з Днем вишиванки. І я хочу сказати, що, знаєте, людина може натягнути вишиванку, але вона не стане від цього справжнім українцем. Це не про президента, це не про Мішу, це про кого завгодно. Бо у нас вистачало тих, хто надягав косоворотки, потім вишиванки, знову косоворотки, знову вишиванки. І надягає їх тоді, коли змінюється, скажімо так, ситуація. А треба просто любити вишиванки і бути українцем. І все. Ой, коротше, я тобі скажу тако, щоб ми довго не згадували і про вишиванки, і про вишивату. У нас всяких є, Господь Бог казав, і таких теж треба. Бо той, хто не носив чоботи, ніколи не зрозуміє, як добре ходити в шльопанцях. Ну, от по-простому. Тому, якби ми не знали, що є такі, то ми б не знали, як буває без них. А в деяких містах вже знають, як буває без вати. Правда? І дуже непогано міста розвиваються. І знають ті, як буває з ватою. Вата стає ждунами, ждуни приводять русский мир, а потім получається розруха. Боже, як ці бендеровці, як ми від них устали. А тепер ми послухаємо, як то кажуть, ці, хто в Криму, кажуть, при Україні було лучше. Розумієш? Тому, коротше, ну і в баню. Давай вернемося до наших баранів, бо ми щось задовгий вступ. Поговорили. Скажи мені, будь ласка, до речі, я хочу, наші глядачі зараз підтримали канал. Якщо ви дивитесь цей ефір, я сподіваюся, ви дивитесь зараз цей ефір, то поставте, будь ласка, вподобайку. Це дуже важливо. Так ви допомагаєте каналу не тільки співпрацювати з алгоритмами Ютубу, а й ще більше людей побачать і дізнається цю інформацію. Тож поставте зараз вподобайку, якщо поставили вже, ми щиро вам дякуємо. Підпишіться, прокоментуйте, напишіть, що ви думаєте з цього приводу. До речі, напишіть, будь ласка, як ви думаєте, хто той Вова? Ну, може, у вас є хоч якісь версії? Ну, може, ви хоч знаєте, бо якщо Володимир Олександрович не знає, підкажіть Вові. Пам'ятаєте, був такий мультик про Дашу? Підкажіть Вові, чий це будиночок. Да, може, йому стане легше. А ще напишіть, звідки ви дивитесь цей ефір. Куди закинула вас доля? Де ви чекаєте або наближаєте перемогу? Пишіть місто, селище, країну, регіон, район, область. Пишіть, це важливо. І, до речі, я хочу запитати, чому Троя відстає? Де Троя? Де центр Всесвіту? Повинна бути першим в коментарях. Пишіть, це важливо. Ігоре, скажи мені, незабаром
колишній консильєрі Зеленського і головний завгосп країни, екс-головний, а сьогодні головний завгосп країни – це Буданов, Андрій Єрмак може отримати нову підозру. Більше того, наскільки мені відомо, ну, скажімо так, більш ніж обґрунтовано, вони, як завжди, спалилися, але чи побачить країна нове шоу по збиранню грошей на заставу для Єрмака, чи все ж Зеленський зі своїм друзякою зробили роботу над помилками і вже готові до цього, тож там десь знову вже наскирдували і розкидали навіть по різних банках, а не на один, щоб як завжди. І чи буде, щоб унеможливити це, нова атака на НАБУ і САП, на керівників, на детективів? Ми ж все це бачили. Всі пам'ятають історію з намаганням позбавити НАБУ і САП незалежності в липні минулого року, а також затриманням і фактично беззаконним ставленням по відношенню до детективів НАБУ Гусарова та Мегемет Расулова. Дивись, я теж чув історію про те, що Єрмак може отримати чергову підозру за квартиру десь там в центрі Києва. Ну, що я можу сказати? Тут же саме головне, що? Перше, це йому важко, звичайно, пояснити походження грошей і недекларування тих чи інших статків. Тому ця історія, звичайно, буде мати право на життя. Чи будуть це робити детективи НАБУ і САП? Чи будуть вони продовжувати історію по Єрмаку? Будуть. Тому що, наскільки я знаю, в династії, якщо я не помиляюся, ми з тобою якось говорили про те, що там всі ділянки, хати, це все на дружину Чернишова. Да? Тобто вони можуть поморозити і сказати, ну да, ми участвували як консультанти чи ще якусь фігню. Треба закріпляти далі додатковими доказами, а особливо, коли вже прийшла ситуація, коли Єрмак їде на велосипеді, а НАБУ їде на КАМАЗі. Да? І вони просто вже не замічають того велосипеда і можуть, як то кажуть, катком проїхатися по всім моментам. Єдине, що, чи буде атака? Атака буде, бо, по-перше, справа Христенка, це колишній депутат ОПЗЖ, якого поза межами екстрадиції, наскільки я знаю, було доставлено в Україну, який має сказати, що він самий главний російський шпійон, і от це от все НАБУ і САП він завербував. А отже, використовуючи цю справу Христенка, якого потім, звичайно, засудять і відправлять в Росію, використовуючи якраз таки його заяви, зроблені в судовому засіданні, як докази, які вже не треба передоказувати. Ну, якщо суд по Христенку вступить в законну силу, то ця історія може мати такі наслідки. І в цьому результаті атака на детективів НАБУ і САП з боку СБУ, що вони всі російські шпійони, якраз таки буде мати своє органічне продовження. Але окрім цього, уряд Свериденко нещодавно викатив нові пропозиції щодо антикорупційної стратегії. Ну, наші великі лідери, вони ж знають, як правильно це вмантулити. І в цих нових пропозиціях, увага, па-ба-ба-бам, що спеціальний антикорупційний прокурор має все, що хоче робити, але з погодженням, ну, я зараз так дуже по-простому кажу, з погодженням з генеральним прокурором. Скажи, будь ласка, чим це відрізняється від попередньої атаки в законодавчому площині? Дивись, я додав, бо все ж таки я вважаю, що пані Свериденко, попри те, що вона трансформувалася із стюардеси Єрмака в прем'єр-міністра, вона все ж таки не допрацьовує. Послідовно. Їй би ще додати трохи, і виключно при погодженні Володимира Зеленського як не просто гаранта Конституції, а святу людину, яка навіть не знає, для кого будують дім для Вови в династії. А якщо без жартів, дивись, там у нас багато проблем, бо там проблема з ДБР, і ми знаємо, і це зараз впишуть нам наші партнери. Навіть МВФ готується вписати реформу ДБР, тому що всіх задовбало, що Офіс президента використовує цю структуру як кишенькову службу, яку натравили на тих, зробили справу проти цих, і тут питаннячка. Скажи, будь ласка, а от те, що зараз відбувається, ось цією атакою, з цим намаганням, цією антикорупційною стратегією, це ж не випадковість, це ж не збіг обставин? Ну, дивися, справа в тому, що в них же ж варіантів не так багато є. Взагалі, якщо так розібратися, то в зеленої команди на сьогоднішній день єдиний не на 100% підконтрольний їм орган – це НАБУ і антикорупційна прокуратура. Хоча, в принципі, ми можемо, звичайно, згадати і новостворений Вищий антикорупційний суд, який, в принципі, зменшує застави в десятки разів.
Ну, ми це вже бачили, тому вони себе також багато в чому дискредитували. І запиту суспільства, звичайно, є. Але в цій ситуації я не бачу запиту наших антикорупційних органів, громадських активістів, які все життя топили за новостворені організації, були на всіх конкурсах. Як вони можуть пояснити, що Крупа вийшла під заставу, а заставу її зменшили? Як би хтось без них спробував би пояснити, що голова Верховного суду Князєв теж зменшили в десятки разів йому ту заставу. Ну, не пам'ятаю, в скільки разів, ну, зменшили. За які такі заслуги зменшуються застави для корупціонерів, і вони просто спокійно собі живуть своє щасливе життя. Тому, чи буде продовжуватися? Буде. Ти кажеш, от там би Свириденко, я розумію твій сарказм, ще би дописала би, що треба все погоджувати з Зеленським. Та що ти думаєш, що без Зеленського генеральний прокурор хоч щось робить? Та ні, звичайно, особливо, якщо це стосується любих друзів. Ну, блін, ну це ж реально. Тому в цій ситуації оці всі наші структури, вони будуть мовчати, вони не будуть нічого робити, будуть розповідати про те, що антикорупційне бюро і САП святіє Папи Римського. А нам, з другої сторони, з тобою атакувати ці структури теж фігово, тому що навіть бачачи їхні бока, да? Тому що виходить, ага, так ти проти НАБУ і САП, ну так все, то ти тепер реєстровий, тільки вже не реєстровий Порохобот, а ти вже тепер будеш реєстровий Зелібот. Ну так виходить, бо ти ж атакуєш НАБУ і САП. І ось оця от розтяжка, як на мене, ну дивися, от нещодавно були заяви, зроблені колишнім заступником антикорупційного прокурора, цього Броніка, Бронєвіцький, чи як там його, да, він же ж там розповідав всякі речі. А він нам, я вибачаюсь, з космоса прилетів? Ні. Причому його ж коли обирали, він же ж теж був на конкурсі. Там конкурси йшли, по-моєму, 2 роки. А вибач, а чим ти не задоволений Бронєвіцьким? Ну він же нормальний. До речі, я говорив з сапівцями, вони до нього ставляться з повагою. І кажуть, що він пішов через особистий конфлікт з керівництвом, бо він вимагав речі, про які керівництво не хотіло. І, наприклад, він постійно вказує на ганебні угоди з підслідними, які призвели до поганих наслідків. Наприклад, історія про Кауфмана, дуже близького до Арахамії людини, який Боря свята людина, який підписав САПом і НАБУ угоду, після якого якби там ну дав яких грошенят, але не втратив контроль над захопленим аеропортом одеським. Це взагалі треш. І от як ця історія, ну, одна з цих. Тому тут якраз до Бронєвіцького вона взагалі ніяких питань. Розумієш, справа не в тому, чи є питання до самого Бронєвіцького, але ті історії, які ми взнаємо про цю структуру і від Бронєвіцького, і від інших про Бронєвіцького. Чому мовчав раніше? Так справа в тому, що, ти знаєш, от я от останнім часом, знаєш, оце є такий ще в нас, я вбачаюсь, можливо, трошки відволікусь від теми, Кудрицький, ну непоганий же ж хлопець, ну все ж гарно розповідає, як Галущенко, сволоч, що він там витворяв і так далі. А ви, курва, коли сиділи на посадах, язики в жопу Єрмака засовували і мовчали, чого? Так по кожному з них можна запитати, по кожному. Так в тому то вся соль, розумієш? Так от мене це і тіпає, що так вони зараз всі хороші, вони ж хороші речі іноді розказують. Я ж хіба проти того, щоб вони розказували хороші речі. Але ж ми ще раз наголошуємо, вони поки сидять в кабінеті, вони мовчать, а потім строять себе Варвару Великомученицю. А ніфіга, народ, да, ваші покази зачтуться. Знаєш, як я кажу, зачтуться. Співпраця зі слідством має бути врахована обов'язково. Але ще раз наголошую, а заздалегідь необіцяне приховування злочину – це куди засунути? Бо коли ти знаєш, що це є злочинне діяння і мовчиш, а ти не є близьким родичем Лени чи Вови, мається на увазі, ну, між собою, да? Тобто ви не чоловік і дружина, тому пардоньте, це називається заздалегідь необіцяне приховування злочину, і це теж кримінальна стаття. Можливо, вони забулися. То я вам скажу, так, воно виглядає хреновенько, як інститут стукачества, а з другої сторони, ну так вибач, а який ж ти тоді в нас получаєшся свідок? Ти знаєш, от ми заходимо тут, наступну тему, і при тому дуже цікаво, тому що у нас зараз вимальовується дуже гучний скандал навколо НАБУ. Підняла цю тему Таня Козаченко, адвокат, яку ти пам'ятаєш ще з Майдану, і їй привернула увагу, тому що вона шокована цією ситуацією. І я взагалі теж не знав, через неї дізнався.
Пам'ятаєш, в 23-му році НАБУ і САП затримали голову Верховного суду Князєва за підозрою отримані хабарі 2,7 мільйонів доларів. І гроші були розкладені в 13 пакетів для 13 суддів Верховного суду. Було 13 обшуків. Весь цей час всі мовчали, при тому, що знали всю ситуацію, тільки по Князєву йшла справа. А у деяких суддів вилучали значні кошти під час цих обшуків, але тиша була. Мічені кошти. Так, там хабар, там на всіх стояв хабар, там стояла мітка це. Так от, і тут нарешті, не пройшло ще 3 роки, це правда, як з'явилися підозри тим суддям. І тут найцікавіше. З'ясувалося, що деякі судді підготувалися до цих підозр. Це не жарт. Як? Поясню. Уявіть собі, що 16 травня цього року, 16 травня, декілька днів тому, колишній суддя у відставці з 2024-го, 23-му був цей скандал, в 24-му пішов у відставку, Олександр Прокопенко, в якого син працює детективом головного підрозділу детективів НАБУ, Богдан Прокопенко, так от батько Олександр Прокопенко оформлює квартиру та паркомісце на сина детектива НАБУ. А 19 травня у вівторок НАБУ вручає батьку повідомлення про підозру в особливо тяжкому корупційному злочині. І найцікавіше, що конфіскувати вже у детектива НАБУ квартиру ніхто не буде. Більше того, батько та син встигли зробити це до вручення підозри, а значить вивели квартиру з-під ризику арешту та конфіскації. І от тут дуже незлі язики сказали, що в травні у детектива був день народження. І буде зовсім не смішно, якщо його батько привітав так до дня народження, погана прикмета, ще й підозрою, і весь свій день народження він провів у нотаріуса. Але це варіації на тему «все зроблено до підозри». І в мене до тебе запитання. Скажи мені, будь ласка, Ігоре, а може так само і до підозри отримав інформацію Міндіч і Цукерман? Може тому встигали втекти за кордон так само, наприклад, Влад Трубіцин, пам'ятаєш? Депутат Київради від «Слуг народу», або смотрячий за Києвом від Офісу президента Денис Комарницький, бо їх вивозили саме тоді. Так в мене запитання, може це і є джерела зливу інформації? Бо пам'ятаєш, тоді звільнили ГІЗО, у главу сказали, все, нормально, ми вичистили, а потім з'ясувалося, що ГІЗО взагалі не при чому, а з нього зробили ЦАПа відбувайла. Скажи мені, будь ласка, тобі не здається, що як мінімум це потребує комунікації з боку НАБУ і САП? Це перше. Розбір цього польоту. А друге, а чому мовчать наші професійні громадські антикорупційні активісти? От чому вони мовчать з цього приводу? В них завжди, я побачив, це, так, знаєш, історія, це покидьок, але це наш покидьок. Так можна взагалі? Знаєш, тут можна, звичайно, багато що говорити з приводу наших антикорупційних борцунів, як ми їх називали, бо левова частина з них якраз брала участь у конкурсах, по відборам і так далі. Але я так само би запитався би і в тих наших західних партнерів, які давали своїх представників для тих конкурсів. І точно ту саму історію можна пред'являти їм. З другої же сторони, людина могла працювати чесно, ніяким боком себе не дискредитовувати, зайти на посаду, а потім скурвитися. Ну, слухай, ну таке ж теж буває в житті, правда? Тому, чому вони мовчать? Тому що соромно признатися, бо лише сильні можуть визнати ту чи іншу помилку. Стати, да, я проголосував за цього негодяя, його призначили, а він оказався негодяєм. Круто, я аплодую стоячи. А може засунути язик в дупу і мовчати. Ну, це кожна своя позиція. З приводу судді, який переписав там квартиру, паркомісце, вивів з-під удару, і звідки тоді могло текти. Ну, дивіться, якби воно текло саме по справі судді Князєва і цього судді, ну, то син батька би тоді точно попередив би, правда? Значить, там воно не текло. Або його обмежили в доступі до інформації колеги з сусіднього кабінету, бо в НАБУ не прийнято ходити в сусідній кабінет і питатися, з якою справою займаєшся. До речі, в конторі в СБУ також не прийнято, щоб слідчий з кабінету А знав, що робить слідчий з кабінету Б. Ну, при умові, що вони в різних кабінетах сидять. Бо в нас ще буває таке, що 3-4 слідчих в одному. У нас є Міндіч,
у нас є Цукерман, у нас є Кропивницький, у нас, я можу перераховувати. І то, що там є текло, то, що там тіче, це 100% тіче. Ти віриш, що це збіг обставин? Ти віриш, що це збіг обставин, що суддя за 2 дні до Ні, не вірю. негайно переписує все на сина? Я не вірю, що це збіг обставин, тому що ну це дуже підозріло, як мінімум, хоча б з тої позиції, що ситуація з Князєвим була в 23-му році, він звільнився, пішов у відставку в 24-му році, до речі, пішов у відставку, отримує пенсію дуже велику. Я тобі скажу, тому що в суді Верховний суд, там Конституційний суд, обласні апеляційні суди, там колосальні пенсії в них, бо в них іде відставка пожиттєва, це не пенсія. Таня Козаченка в своєму дописі надала інформацію, що суддя отримав біля 500 000 гривень зарплатні, син отримав приблизно 250. Тому, ти знаєш, ну така немала зарплатня у суді. Немала. Ну, зарплатня – це ще півбіди. Там є така ще штука, наскільки, якщо я не помиляюся, якщо мені не зраджує пам'ять, що суддя у відставці отримує пенсію, так би мовити, ну, получає пенсію, ну, от не буду брехати, чи 80, чи 90% від зарплати, яку получав на посаді, або яку буде получати на його місці інший суддя. Є там така, я вже не пам'ятаю точно в відсотках, боюсь помилитися. Ну, коротше кажучи, якщо в тебе 100 000 зарплати, то пенсія в тебе буде там 90 чи 80. Ну, щоб ти розумів, якщо 500 000 зарплата, значить пенсія 400. Ну, це просто я зараз точно не хочу бути наговарювати, бо зараз кажуть, о, тут Лапін наговорив, да? А я просто хочу нагадати глядачам, що, наприклад, от військові, Ігор Лапін, наприклад, пішов ще на пенсію, нам же ж ці пенсії обрізають. У нас пенсія для громадян України обмежена 10 прожитковими мінімумами для непрацюючих громадян. Тобто, якщо ти навіть льотчик, ну, військові також судяться, через суд це спростовують. Тобто, якщо ти льотчик отримав зарплату, наприклад, там 100 000, то пенсія тобі не положена більше, ніж 22 000. А далі через суди і розказують, що тобі положено і так далі. Ну, це таке, пенсії прокурорів і суддів – це окрема історія, окрема програма, там дуже багато розбиратися і міняти законодавство. Але тепер, повертаючись до цієї історії, чи тече, чи не тече. Могло текти будь-що, і всі наші міндічі, шміндічі, вони всі втікають через систему зливів інформації з тих чи інших структур. Але я хочу повернути громадян України на землю нашу грішну. А скажіть, будь ласка, а звідки беруть інформацію журналісти-розслідувачі? Не ті самі зливи? Ті самі зливи. Тому просто питання, зливи бувають корисні для суспільства або зливи бувають корисні для корупціонерів. Питання зараз ціни, чи це вимірюється грошима, чи моральним задоволенням. Я думаю, що ті слідчі чи працівники, які, рятуючи справу, контрольовано зливали інформацію, наприклад, по справі Єрмака, щоб ту справу не похоронили, не похерили. Ну, я думаю, що вони діяли, скажімо так, з мотивів благородних. Але з другої сторони, це, знаєш, це можна дожитися вже, догратися до історії, що ціль виправдовує засоби. Ну, як на мене, це дуже така, це філософське поняття. Але, повертаючись до справи судді і його сина, і переписування майна для того порятунку. Я розкажу, зараз, можливо, вже забулися, більш класичний варіант порятунку. Коли по справі Медведчука суд прийняв рішення про накладення арешту на його майно, і 1+1 теж, там не тільки, там і ділянки, і вся, що хоче історія. Слідчий просто-напросто забувся. До виконавця не дійшов. Не дійшов до виконавця. 5 днів, да? Щось таке, 5 днів він не виконав. Коротше, і за цей період оце все майно залізло на структури і людей, пов'язаних, увага, з любімочкою нашою з тобою, з Олежиком. Олежик може спати спокійно, той, що Татаров. Так от я тобі просто до чого веду. Це чи бігуси робили матеріал великий доволі. Так точно. Тому я ще раз наголошую. Тому в нас слідчі іноді керуються чинним законодавством і, перепрошую, це виглядає так, внутрішнім переконанням. А от яке було внутрішнє переконання і чому ще не сидить той слідчий, я навіть не знаю. Нещодавно мені, до речі, вискочила історія про прокурорського кулика такого. Пам'ятаєш, був ще за часів нашої з тобою юності, коли дерева були маленькі, а ми з тобою були великі. От. А він, виявляється, тепер російський шпійон, а ми не знали. А його тягали по всім ефірам, де він розповідав, які всі бариги, от ета от майданівська влада, от ці от парахаботи, от ета от вся історія. Так от, ще раз наголошую, ми таких історій будемо мати багато. Це все пов'язано з 3 дуже такими конкретними речами. Перше, робота ВБ.
власної безпеки, яка прошляпила. Я зараз не буду говорити про конкурси, ми вже сказали, як їх обирали, кого там призначали і так далі. Але якщо власна безпека в структурі є, то, повір мені, там набагато більше порядка. Якщо власна безпека робиться по квоті там Наумінків, там от этих Вань Баканових і так далі, ну то і в конторі так само буде бардак. І точно так само бардак буде, якщо в нас заходять по конкурсам люди, які просто рано чи пізно курвляться, тому що дуже серйозний і великий соблазн. Соблазн саме фінансового збагачення. А тепер я хочу повернути людей на землю нашу грішну, згадати всім, що в нас йде війна. І під час війни «Слуги народу» добросовісно проголосували, увага, посилення кримінальної відповідальності для військовослужбовців за скоєні злочини під час дії воєнного стану. Там навіть забороняється військовому давати условку. Розумієш? А щоб був баланс, сказали, ми це зробили для військових і для корупціонерів. І результат по корупціонерам якраз таки сьогодні, оце от факт на ліцо, перепрошую, все одно, що хрен на рило. Ну, десь так, вибачте за мій такий злий сарказм, але так воно сьогодні виглядає. Що я тобі можу сказати? У нас взагалі злий сарказм, але і часи не дуже добрі. Тому сподіваюся, що наші глядачі це зрозуміють. Але я сподіваюся, що наші глядачі нас підтримують, не забувають бути активними. Вподобайки вже всі поставили. До речі, вподобайки ставлять мені. Ігорі ставлять файники завжди. Тому не переплутайте, ставте, будь ласка, кожному своє. Ну, ми жартуємо, але тут добрий жарт. Підпишіться, прокоментуйте, поширте і напишіть, до речі, в коментарях, що ви думаєте з цього всього і звідки ви дивитесь цей ефір. Ну, куди вас закинула доля? Пишіть. Місто, селище, країни. Звідки ви спостерігаєте? Бо все це важливо, ми завжди аналізуємо географію наших глядачів. Дякую, що ви активні і не пасивні. Ігор, скажіть мені, будь ласка, щоб підвести цей антикорупційний блок, так би такий підсумок, Міндіч подав до суду на Зеленського. Між старими друзяками пробігла династія, а не чорна кішка, як багато хто думав. А може не пробігла. І ми бачимо виставу. Скажи мені, будь ласка, він подає в суд, щоб скасувати, в апеляційну палату, він подає, щоб скасувати санкції. Це таке перше. І, до речі, а чи вдасться йому, чи не вдасться? Бо якщо вдасться, то він доводить тоді, що його друзяка, злочинець, який порушив закон. Якщо, замість того, щоб бути гарантом Конституції. А якщо не доведе, то навіщо подавати в суд? Поясни мені, будь ласка, що ми спостерігаємо? Ну, це, звичайно, шоу, як на мене, але давай ми пригадаємо. Міндіч отримав санкції як громадянин якої країни? Як громадянин Ізраїлю, і йому навмисно призупинили громадянство України, бо на підставі цих дій ми тепер не можемо отримати екстрадицію громадянина України з Ізраїлю до України, а громадян Ізраїлю до України не будуть видавати хоча б тому, що не підписаний договір про екстрадицію. Тож, геніальний хід, геніальний. Політичні переслідування. Десь так приблизно буде добиватися Міндіч в цій історії. Мало того, він ще колись може подобиватися того, що йому неправильно скасували громадянство України. Але на момент скоєння, так би мовити, злочину, ну, так би мовити, я кажу, бо ж це ж суд має встановити, на момент скоєння, так би мовити, злочину, Міндіч був громадянином якої країни? України. Тому питання екстрадиції тут дуже дискусійне, бо на момент скоєння злочину він був громадянином України, і ми хочемо, щоб нам видали громадянина України. А з другої сторони, Міндіч зараз буде бавитися пару років в судах, влада Зеленського закінчиться, він це прекрасно розуміє, а мати проблеми, тому що все-таки санкції України і санкції світові іноді синхронізовуються, йому не хочеться. Тому поки йде судовий процес, йому абсолютно нічого не загрожує, а судовий процес буде йти роками. Ну, просто ми бачимо на прикладі того ж самого Порошенка, який ходить по судам і доказує, що він взагалі не має авіаносця, щоб зайти в порт Одеси, про що йому заборонили. До речі, Міндічу, якщо не помиляюся, санкції на скільки там років? На 3, вроді би, якщо я не помиляюся, да? Вот. Міндічу на 3 роки, до речі, дуже цікава ситуація. Міндічу на 3 роки, а Богдану на 10. От зараз обідно було, да? От зараз було обідно. Тому така історія. До речі, ми з Богдана так стібаємося, що він там буде розслідування своє робити. Та йому не треба робити розслідування, йому треба правду матку раз рубанути в ефірі. Можна в Берези, можна в Ларково. Ти побачиш, я впевнений. Ти знаєш,
Що, Бо поділись ви знаєте, інсайдом, ти вже його запросив? ні, я просто знаю, я Богдана знаю доволі давно, я можу сказати, він доволі грамотний юрист, який вміє збирати інформацію і берегти його до якогось часу, а потім він може відпрацювати. Це перше. А друге, і я розумію, що це найбільша загроза для Зеленського, він може відкрити рота і розказати про те, що було напередодні виборів. І оце для Зеленського буде справжньою проблемою. Погоджуюся? Ну, то звичайно, ми можемо тут багато навіть не ходити, ми можемо навіть згадати тепер Юлю Мендель, яка розповідала нам про аналізи. А мать той Мендель, ми сьогодні її згадаємо, до речі, з приводу служби зовнішньої розвідки, тому що це така історія. Але ти знаєш, ти сьогодні сказав, до речі, один момент про те, що генпрокурор завжди буде радитись про все з Зеленським. Скажи мені, будь ласка, а генпрокурор радився з Зеленським з приводу обшуків, наприклад, і затримань в керівництві Нацполіції декількох областей? Як ти думаєш? Бо мова саме про це зараз піде. Ну, вчора це було, мабуть, найгучніша історія і найцікавіше, що вона іще триває. Про що йде мова? Про те, що одночасно в декількох областей співробітники внутрішньої безпеки Нацполу, Офіса Генпрокуратури і СБУ, да, я кажу. Хоча спочатку, до речі, всі написали, що це робила НАБУ. І це була, ну, це не відповідає дійсності. Ні, не НАБУ. взагалі, НАБУ, до речі, в Тернопільській області проводила тоді ж процесуальні дії, але по незаконному збагаченню. Це взагалі якийсь треш. Тож, знаєш, у хлопців був джекпот в той день. Я маю на увазі у представників Нацполу. Так от, тоді були затримані в порядку статті 208 КПК України і повідомлено про наступним керівникам і робітникам Національної поліції України. Водій автогосподарства МВФ Воробій, до речі, його після цього звільнили. Це найцікавіше, бо у нас, щось я останнім часом спостерігаю, покарання – це звільнення. І його багато хто через помилку в комунікаціях записали саме в прямі офіційні помічники заступника міністра МВС Василя Тетері, начальника ГУНП в Івано-Франківській області полковника Сергія Безпалько, заступника начальника ГУНП в Івано-Франківській області Володимира Яцюка, першого заступника начальника слідственного управління ГУНП в Тернопільській області полковнику Андрію Ткачику і заступнику начальнику ГУНП Житомирської області полковнику Іллі Гулюватому. Знаєш за що? За те, що вони фактично надавали дах, як це назвали, мені так сподобалось, порноофісам, вебкамщицям, ті, хто знімали порнуху і все інше. Тож замість того, щоб декриміналізувати, представники Нацполу були проти декриміналізації, бо це фактично б прибирало гроші з їх кишені і передавали б гроші в бюджет держави. А ти можеш мені пояснити взагалі, що це було? Бо зранку, ну, це вибухнуло. Давай відверто. Коли начальника ГУНП захоплюють на такі історії, ну, це навіть не ганьба, це треш. Дивися, ну взагалі, я ж такий древній, як то кажуть, вже мені багато років. Коли я був великим, а дерева були маленькими, тобто десь так, в лихі 90-ті, взагалі кормитися з борделю це було, ну, нижче плінтуса. Поважаючи себе жуліки цього не робили, за правоохоронців це взагалі вважалося зашкварно, це були нерукопожатні люди. Взагалі така була ще колись ще структура, яка відповідала за торгівлю людьми і так далі. Тобто там під цю статтю це все підводилося. Ну, дивися, з приводу борделів, з приводу онліфанщиць, з приводу порноофісів, так би мовити, і так далі. Є така приказка «моє тіло, моє діло». Да? Ну, от десь так приблизно це виглядає собі. Кому не треба, той не ходить, кому треба, той заходить. От. Але якщо ти чуєш, що мінти проти... Ні, не так, не мінти. Мінти – це порядні люди. Якщо ти чуєш, що мусора проти чогось, значить вони це кришують. От просто я хочу, щоб всі зрозуміли. Я вже колись своїм глядачам розповідав різницю між мусорами і мінтами. Мінтів поважають всі. Мінтів поважають жуліки, мінтів поважають бандити, мінтів поважають прості громадяни. Чому? Тому що в них отака, от, вибачте, фігова робота, дуже важка, і вони живуть от в цьому, знаєте, я знав таких правоохоронців, які могли сидіти в засаді, там, ловити жуліка, сидіти
банкою консервів сутками, щоб тільки впіймати там якогось злочинця і так далі. Тобто це є категорія людей, які дійсно зранку до вечора живуть по закону, от вони такі от вони є, да? Злі, як то кажуть, на той кримінальний світ, жорсткі, але їх поважають. А мусора – це той, хто вдіває форму, каже, що він правоохоронець, а потім поза тою формою або прикриваючись цією формою, просто тупо тирить бабки, кришує, займається сам кримінальними справами. Та от як тільки ти почуєш, що мусора проти введення чогось, це значить, вони це кришують. Пригадай історію проти легалізації тої ж самої короткоствольної зброї. Пригадай історію зараз цю про декриміналізацію OnlyFans, от этих от порно всяких студій і так далі. Ну там же ж порно, це ж тільки... Є заява, дивись, є заява, от я тобі покажу це. В Нацполі виступають проти декриміналізації порно, бо цим можуть скористатися росіяни для дестабілізації ситуації. 20 січня 25-го року. Нацполіція за гроші кришувала порноофіси. Вчора. Дивись, це ж наглядно. Ну це ж просто пальнутися можна. Ти ж розумієш, що це просто чуйшовник зразу, це все росіяни. Знаєш, це все росіяни. Вову, хто критикує, це російське ПСО. Тут же слово порно, вони ж придумали, навіть ж люди думають, що то вже зараз буде порно. Ні, там трошки друге, там просто відверта еротика, більше, ніж сама порнуха. Ну, суть не в тому. Ми зараз про що говоримо? Ми говоримо про те, що, увага, мережа, да? Тернопільська, Житомирська, яка там ще, по-моєму, Франківська, да, областя. Тобто ти розумієш, що це, і це керівництво, це не просто якісь там шлепери, там, які очолювали гадський відділ, в якому підпорядкуванні 5 працівників поліції. Ні, це керівництво ГУНП. Тобто це не якийсь там начальник відділу по контролю за незаконним обігом порнопродукції, в якого, кажу, там 5 оперов в підчиненні. Ні. І от на це треба звернути увагу. Так от, вони реально кришували, і зараз там є і вилучені автівки, і годинники, і там купа бабла і так далі. Але питання зараз, от, з однієї сторони, ми з тобою, як реєстрові, так би мовити, протестанти, да, маємо зараз сказати, Клименко ж, кончений. Він для мене особисто ніякої людини, який офіцер? Де Клименко, а де офіцер? Там про честь мало що можна згадувати. Але суть не в тому. Це моя позиція по відношенню до нього. Але суть в тому, що ми маємо казати, Клименко має піти у відставку, тому що це його міністерство. Міністр МВС – це політична фігура, це політична посада. Він, як мінімум, має понести відповідальність. Ми хоч щось чули, щоб десь за якісь бака мусоров поніс відповідальність міністр. Він навпаки вийде і скаже, ні, ви що там, ми ж тут за очищення, ми ж тут так боремося, я не можу кинути структуру в такий важкий час. А з другої сторони, якщо вибивають Клименка, а кого нам будуть ставити? Да? От ми з тобою говорили перед ефіром, що ця історія може бути. І от я аналізуючи цю ситуацію, а кого в нас може ще поставити, очолити міністерство, наприклад, Олег Татаров? От кого? Який в нього є кандидат? Може поставити? Себе ризиковано міністром ставити, кіпіша буде багато, але є дуже багато ручних, досвідчених людей, які писали з Татаровим дисертації, які підпорядкувалися Татарову, яких відверто... Вибач, будь ласка, тож збиття Клименка буде грати на руку Татарову в першу чергу. Дивися, я тобі скажу, коли я збивав... Це патова ситуація. Ти розумієш, що це патова ситуація? Дивися, послухай мене уважно. Значить, була така інформація в мене, можливо, це зараз вже це вже не є секрет. Була така інформація, що, в принципі, Буданова, який прийшов на посаду в Офіс Президента, кинули по всім напрямкам в контексті людей, яких він міг собі розставити. Да? Тобто ти приходиш на таку посаду, ти ж хочеш мати своїх людей в уряді, там. А його, естественно, кинули і йому цих посад узаконити не дали. І він користується тими всіма людьми, яких йому в спадщину передав Єрмак. В тому числі, до речі, той же самий Олег Татаров, який влаштовує Буданова по багатьом параметрам. Так от, але, по моїй інформації, питання збиття Клименка завжди стояло дуже гостро, особливо з приходом Буданова в Офіс Президента. І однією із імовірних кандидатур в свій час розглядався Женя Маршал. Жуков.
Чому його розглядали? Ну, як мінімум, по деяким причинам, хоча б одна із тих, що вони з Будановим однокашники по воєнному училищу. Ну, типу, якби з цієї позиції, що, ну, тим більше маршал він такий, знаєш, воєвака, авторитетний хлопець. Але після останнього скандалу в поліції, пам'ятаєш, да, оця стрільба, де поліцейські втекли і так далі, Женя пішов у відставку. Я вважаю, що пішов у відставку не той, хто мав іти. Мав піти Клименко, але на нього повісили, так би мовити, цей громоотвод. Женя поступив по-мужськи, по-людськи, я вважаю, але ну, він мав би залишатися. І в мене була така думка, що якраз таки Женя – це майбутній міністр, і це було би, до речі, не самий хужий варіант, навіть незважаючи на зелену команду. Але це ж би був би точно не чоловік Татаров. І так як вже зараз відбулася ця історія, маршал подав у відставку, ще раз наголошую, я його дуже поважаю і, ну, коротше. І тепер питання, а кого можуть тоді поставити? Значить, якщо людина Буданова пішла у відставку, то хто залишається? Тоді залишаються інші люди, яких буде тягнути Татаров. По моїй інформації, Максима Цуцкерідзе я знаю дуже багато років назад, дуже-дуже ще як він слідчим працював. Це один із тих слідчих, які виходили на прес-конференцію по справі Шеремета. Можливо, хтось забувся. Тут можна довго розповідати про цю шахматну партію, вона дуже така важка, в тому плані, що це моя, скажімо так, це робота, яка в мене тут в голові є, аналізуючи засоби масової інформації, і плюс те, що там, які там, як ти кажеш, злі язики. Але зараз наводити напрасліни я не буду, тим не менше таке питання стоїть, це правда, і Цуцкерідзе один із людей, яких розслідувачі, журналісти приписують, і я думаю, що обґрунтовано приписують до пулу поліцейських Олега Татарова, який очолює, до речі, головне слідче управління. І ось ця історія може спрацювати зараз якраз таки в противагу Буданову, бо це не людина його, на підсилення ролі Олежика Татарова, котрий, бо це його людина, це може спрацювати. Тоді виходить, що Лапін, значить, ти маєш тепер як реєстровий протестант заступатися за Клименка. Але там же ж нема де клеймо поставити в Клименка, розумієш? Ну там же ж все, наліво, направо, шагом марш, поїзд, стой, раз, два. Розумієш? І ось в цій конфігурації любе рішення для нас є хренове, тому що якщо підсилюється позиція Татарова за рахунок Цуцкерідзе, це хреново, якщо залишається Клименко, це теж хреново. Це хреново для нас. Ну, як для мене особисто, що дуже багато знає. Да? Ну, така ти знаєш, моя думка одна. Я коли був в Талліні на конференції Ленарта Мері, я почув одну думку, а в Празі це повторили, що в Європі бачать, що єдиний блок, який працює швидко, жорстко і ефективно в Україні, є силовим блоком. Але вони знають, що він працює під контролем Олега Татарова і не кажуть, що він працює в інтересах України. Більше того, наші партнери фіксують, що на посади просуваються в цивільному секторі, а саме в очільники військово-цивільної адміністрації, на посади в різні держустанови. Правоохоронці, так. Силовики, ні, не тільки правоохоронці, не тільки представники МВС, а й СБУ. І найцікавіше, що далі вони сідають на фінансові потоки, їх ловлять, до речі, нещодавно, ти чув, взяли там декілька... Житомири там. Да. І після цього відбувається ротація, ставлять нових, але це не несе ніяких покращень для України. Тож вони кажуть, що система працює, але дуже пагубна. І це загроза для країн зі слабкою демократією, де силовики, підтримуючи свої, ну скажімо, цілі, клани. Так, знищують всіх навколо, залишаючи тільки себе. Вони кажуть про загрозу. І тож посилення Татарова через те, що він візьме повністю під контроль. Ми знаємо, що в нього є там заступники у міністра, є його, голови департаментів є. В нього людей вистачає, але він ще не контролює абсолютно все. Так от, якщо він візьме під контроль повністю міністерство, ну, я тобі хочу сказати, загроза демократії в Україні буде не ефемерною. Більше того, хочу нагадати, саме Олег Татаров на прес-конференціях розповідав, що це майданівці самі себе вбивали, стріляючи в потилицю. Ну, і можна прогнозувати, що буде далі.
і які нові прес-конференції будуть з подібними заявами. Ну, ти це розумієш, загалом. що людина Портнова фактично зараз керує всіма силовими структурами в країні. Ну, тобто, ти розумієш, до чого ми вже дожилися? Ефективно, якщо ми враховуємо, якщо вкладати в це, що вони підконтрольні йому. Це ефективно. Ну, він дійсно ефективний. Тут не можна чого сказати, бо він контролює, але цілі він ставить не державні. І всі це розуміють. І фактично контролює фактично всю повністю вертикаль, тому що якщо так розібратися по великому рахунку, левова частина в прокуратурі це теж люди Татарова, тобто слідство в нас люди Татарова, правоохоронна система люди Татарова і компромат, спадщина Портнова в судовій системі це люди Татарова, розумієш? І на тлі цього, вибач, будь ласка, і на тлі цього з'являється заява служби зовнішньої розвідки, що, увага, російські спецслужби і адміністрація президента Російської Федерації зараз хочуть дестабілізувати ситуацію в Україні. Я вибачаюсь, а коли вони не хотіли це зробити? Ну, відверто. Мені здається, що навіть не з 2014 року, а ще з часів, коли, ми пам'ятаємо, Україна трьох сортів. Пам'ятаєш ці плакати по всій країні? Ще тоді, і вони почали це робити системно, вкладаючи гроші в українських політиків, засилаючи сюди агентуру, ставлячи на позиції своїх агентів впливу, а потім даючи їм нагороди Героя Росії. Як це з Деркачем було, якщо хтось забув, який вже є сенатором від Астрахані і Герой Росії. І це не жарт. Так от, вони кажуть, зараз будуть кидатися тези. В Україні і в Європі головний акцент на корупції Єрмака і Юлії Мендель. Я тобі можу сказати, от я тобі кажу, на жодній прес-конференції, які я був, на жодній панелі, на жодному сайд-івенті, на жодному обговоренні я не чув питання про Мендель ані від політиків, ані від журналістів, ані від дипломатів. Нікого взагалі в Європі Мендель не помітили, нуль. Але про династію, про Єрмака запитували всі. А ще про Вероніку феншуй офіс. Отут запитували навіть японці, я навіть виклав це. Санширо, який працював в посольстві раніше у Японії в Україні, а зараз працює в Естонії, він був шокований, він дуже добре розбирається в українській політиці. Але він каже, такого за всі роки ніхто ніколи не бачив. І про це, але якщо ти про це кажеш, ти агент Росії. Якщо ти про це кажеш, це небезпека, ти підіграєш. Тож, займатися корупцією можна, консультуватися по призначеннях у астрологіні можна, а казати про це ти дестабілізуєш ситуацію. Скажи, будь ласка, це не ганьба ще? Нагнули фактично службу зовнішньої розвідки? Чи мені здається? А хто очолює сьогодні службу зовнішньої розвідки? І я не знаю, розумієш? Я тільки зараз, колишній керівник зараз очолює ГУРМО. А я щось втратив це. А дійсно, а що нема людини написано? Розумієш? Ну, от служба є, а голови немає. Не знаю, я без поняття, хто очолює, але я пам'ятаю, що саме ця служба зовнішньої розвідки готувала матеріали для президента Зеленського напередодні повномасштабного вторгнення, і Зеленський виходив і казав, що ваша розвідка хороша, але наша розвідка ми тут лучше знаємо. Пам'ятаєш? І ми не вірили до останнього, що буде вторгнення, ми готували країну до шашликів. Ну, ми мається на увазі. Дивись, давай я захищу трохи зварників, їх так називають. У нас є сварщики, да. Зварники, да. У нас є островітяни і у нас є зварники. Ну, або так. Не так. Лісники. Ні, дивися. Да, ліс, сварщики, да, це одна історія. ГУР, островітяни або грузини – це друга історія, а узбеки – це СБУ. Я ж старий воїн. Я знаю багатьох з них, які дійсно відпрацьовували зовні. Вони готували матеріали, вони розповідали, що але ж це не читав ніхто. Це ніхто не читав. До речі, коли я запитав у представників служби зовнішньої розвідки і ГУРМО, хто з вас давав, ну от в мене є і там друзі, старі друзі. Я говорю, хто давав цю дурню Зеленському про напад з Білорусі, про цю фігню напад на Естонію, от який повинен бути незабаром. Вони кажуть, ми не знаємо, звідки він бере цю інформацію.
але ми розуміємо, що це використовується для відволікання уваги, нагнетання в цій Звичайно. темі, але ж дивись, ну, Звичайно. народ же не тупий. То в мене запитання, дивися. нафіга так дискредитують службу зовнішньої розвідки? Її що, вбити Ну, хочуть ще раз. Ну, дивися, ну і ж є живий приклад. Я не даремно згадав історію про те, а хто ж готував Зеленському до повідомлення про те, що війни не буде, готуємось до шашликів. Ну, хтось же ж готував. Де він зараз? Посол в Сербії. Ну, колишній керівник служби зовнішньої розвідки. Ну, от і все. Ну, а хто остався там? Там було дуже багато офіцерів, але це все ж з Зеленським. Після Зеленського там ж випалена земля залишається. Є офіцери, які не на посадах, ще, як то кажуть, можуть пропетляти і залишитися на службі державі. А левова частина випалюється земля для нового прізвища або ще для якоїсь нової дурні. От і все. Ну, давай так, повертаючись до цієї історії, що ну то, що вони СВР нагнули, раком поставили і заставили написати оцей прикол, що типа всі, хто критикують Єрмака, що це все російські шпіони, а ті, хто читає Мендель, то 2 рази російські шпіони. Я тобі скажу, це заготовочка, тому що Мендель же ж знає дуже багато такої персоніфікованої інформації на момент свого перебування в офісі. Я думаю, що вона є володільцем чутливої інформації. То, що Мендель – це російська консерва, яка вибухнула, це для мене ніяких сумнівів немає. Їй просто хочеться успіху, і вона буде говорити те, що треба, тому що ну нема успіху в дівчинки. Вона обіцяла написати книжку «Справжній Зеленський». Тобто перша книжка її була про несправжнього виходить, а тепер вона каже, що напише «Справжній Зеленський». Тому я думаю, ця заява СВР якраз таки підготовочка до майбутньої, можливо, книжки чи інтерв'ю Юлії Мендель. З приводу Вероніка Фіншуй. Для мене особисто ніякого секрету не представляється те, що якщо людина зі сторони мала вплив на кадрову політику країни, яку легітимізовував своїм підписом Зеленський, да, тобто Вероніка Фіншуй, вона узгоджувала кандидатури, розповідаючи якусь херню, що ця людина може бути інтересною для спецслужб країни-агресора. Да? От перше, що кого би завербував би, це її на місці москалів. Чи перевіряли її на цю причетність? А хто має перевіряти? СБУ? Це оте СБУ, яке нещодавно видало діч. Зараз я розкажу, можливо, глядачі чули і не чули. У нас заступниця генпрокурора України має брата рідного, який працює в прокуратурі Російської Федерації. Ну, просто така от фігня буває. Брат з сестрою та в Україні, а та в Росії. А коли йшла вона на посаду, вони ж там мали декларувати родичів за кордоном, бо ж доступ до державної таємниці найвищого рівня. І що відбулося? Коли журналісти накопали брата, коли вже почалося розслідування, СБУшників питаються, а ви їй допуск до державної таємниці давали чи не давали? Увага! Служба безпеки повідомила, що знищила анкету, яку ця заступниця прокурора Вдовиченко заповнювала в 2019 році. І саме там вона мала вказувати чи не вказувати родича в Російській Федерації, того брата свого прокурора, розумієш? А отже, ми не можемо зараз її відсторонити від доступу до державної таємниці, бо ми не знаємо, а що вона тоді писала, чи вона ховала брата, чи не ховала. Ти представляєш, це контора, яка відповідає за допуск до державної таємниці. І вони знищили анкети, бо коли почалось повномасштабне вторгнення, вони все палили там, да? Тобто палили анкети і так далі. Тобто, ти розумієш? І тепер вони, не маючи можливості перевірити, правдиві давала вона інформацію чи неправдиву, залишають за нею доступ до державної таємниці, попри те, що брат працює в прокуратурі, військовій прокуратурі Російської Федерації. Яких тобі ще реформ не хватає? Яких тобі ще реформ не хватає в Україні? Без російського паспорта ти не можеш бути ніким. Ти був ніким і залишишся ніким. А мав би російський паспорт, був би при Зеленському кимось. Розумієш? От зараз ми часто густо, я там, знаєш, мене вже просто це дістало, там Сирський, батьки Сирського в Росії і так далі. Тобто, правда, неправда, може, не може. Я кажу, декларативний метод. Перше, кожен чиновник, який має доступ до державної таємниці, пише декларацію, має чи не має родичів. Написав? Написав. Якщо знайшли, а він сховав, тюрма твій дом родной, державна зрада і слава Україні. А якщо ти признався, що маєш, то тебе просто з почотом кажуть до побачення і в тебе позбавляють статус доступу до державної таємниці, і ти просто уходиш з цієї посади. Працюєш де хочеш, але не на цій посаді. Бляха, воєнний стан в країні, вони бавляться. Служба безпеки, вибачте слові, займається анонізмом і тепер не може позбавити доступу до державної таємниці, перепрошую, курку, в якої брат в Росії. Бляха-муха, як мені ще на це реагувати? Як мені цих людей називати людьми? Як мені цих прокурорів називати прокурорами? Вони ж виходять і кажуть мені, курва, іменем України.
живучи в квартирі російського прокурора. Ну, це якийсь просто якийсь трандець. Ти знаєш, в мене є родичі в Штатах, в Ізраїлі, в Німеччині, в Канаді, в Австралії і жодного родича в Росії. Збіг обставин? Блін, Не думаю. Дивіться, є поняття, знаєш, ну, колись був Радянський Союз, все могло, вибачте, слові перейменуватися як хочеш. Є поняття спадкоємці першої черги, як я кажу, да? Чоловік, жінка, брат, сестра, мати, батько. Оці, як мінімум, якщо такі є, ну все, крапка, все. Бо там десь в 8-му коліні хтось десь там колись дід, той, що після війни їхав через Білорусію, десь там заночував, і в тебе там, може, хтось родився. Ну, то вже таке питання. Ти вже того не можеш за це нести і невідповідальності і так далі. Ти можеш за це навіть і не знати. Ну, грубо кажучи, розумієш? А от коли в тебе рідний брат, ну як не знати? Ну ти що, олень чи що? Ну, тобто, якщо ти такий олень, то нащо тобі тоді та посада? Ну давай так. А якщо ти не олень, то тоді ти маєш піти з тої посади, тому що ти є, перепрошую, неблагонадіжний. Раніше в контору, от мене кум заходив в контору працювати, це було 90-ті роки, коли скорочення в армії йшло, там 95-й, 96-й роки, ну коли вже скорочення ЗСУ йшло. І я, значить, звільнявся тоді з Збройних сил України, а він теж звільнявся і хотів перейти в СБУ, в Альфу. Тобто боєць, спортсмен, розумієш, да? От в Альфу, не на оперативну якусь роботу там якогось там супер-пупер-агента, просто в Альфу спортсмен. Блін, він ті анкети писав, родився, хрестився, родичі за кордоном, родичі судімі, не судімі, та там такі, ми з ним сиділи, він мені розказував ті анкети, які він заповняв, щоб стати рядовим бійцем Альфи. Це 90-ті роки. А сьогодні глянь, що в нас робиться. Ну це якийсь абсурд, ну це реальні ліквідатори України. От зелена команда прийшла реальних ліквідаторів. Про це казав Степан Хмара. Я тобі хочу сказати, що якщо хтось народився в Росії з українців, це не вирок. Більше того, я знаю багато людей, які не просто не українці, а росіяни, які народились на Росії, але сьогодні б'ються з Росією. Звичайно. На боці України. Звичайно. А є ще приклад, наприклад, є Олександр Фацевич, і ти знаєш, він народився в Зеленому Клину. Це територія фактично Української Народної Республіки, територія Росії. Я завжди знав, що він з Луцька. Тому що я його знаю з Луцька. Народився там. Але потім і ще раз кажу, це комбат Світязя, це людина, яка пройшла і Дебальцева, і зараз воює. І ще раз кажу, є люди, які своїм життям доводять, що вони українці. Звичайно, але якщо українців виселяли, хтось приховує, що в тебе батько громадянин Росії, як у заступниці генпрокурора, брат. І батько теж. І веде бізнес на території тимчасово окупованого Криму. Брат залишився в Криму і став працювати в російській. Він зрадник, він не просто народився. Він був громадянином України і в Криму перейшов на бік Росії. Давай відверто казати про це. Другий ще один. І там в неї така родина. То, ні, звісно, можна сподіватися, що вона інша, але є приказка про яблуко і яблуню. І тут не треба нічого вигадувати. Але ти знаєш, я не хочу закінчувати цей ефір. Я хочу закінчити на чомусь, ну, скажімо так, більш навіть не позитивному, а державницькому і правильному. І ти знаєш, я хочу привернути увагу до того, що відбулося вчора ввечері в Празі. До речі, в Україні на це мало хто звернув увагу, але вчора в Празі виступав на великому заході, який присвячений Україні, посол України у Великій Британії генерал Валерій Залужний. Він виступив на конференції «Тендітна безпека. Майбутнє України та європейського континенту». Велика конференція, величезна кількість поважних гостей. Залужний виступав близько 22 хвилин, чіткі лаконічні меседжі, чесний аналіз ситуації і прогнози, які були сформовані на підставі досвіду та знань екс-головкому. І, до речі, аплодували неодноразово. Взагалі можна констатувати, що Залужний спропонував Європі не лише своє бачення різних сценаріїв розвитку війни та створення нової безпекової архітектури, а й озвучив максимально ефективні рішення для отримання бажаного результату. Сьогодні вийшла стаття про це в новому в НВ вийшла стаття, і якщо читав, що зачепило,
Що можеш сказати? Чи бачиш ти державницьку позицію головкома колишнього? І, до речі, як ти взагалі оцінюєш оці виступи, тому що в Талліні я присутній був. Тут я все це бачив і можу сказати, виступи головкома сприймаються як не просто, знаєш, ну, відома людина, а, ну, я особисто чув, як Ходжес, генерал Ходжес, колишній командувач військ США в Штатів в Європі, каже, всі прогнози генерала сталися. І те, що він сьогодні говорить, станеться незабаром. Ми повинні не тільки прислухатися, а використовувати його поради як мотивацію до дій. Але в Україні чомусь його не чують. То що ти скажеш з цього приводу? Дивіться, перше, нещодавна стаття Залужного, де він розповідав про нові підходи до сучасної війни, зокрема в контексті мобілізації, немобілізації і так далі, де Залужний робив реальний упор на те, що нам треба НРК, що це безпілотні системи, що це війна нового покоління і так далі. А в противагу Залужному вийшов Сирський з Зеленським, сказали, що нам треба зараз подумати, як краще зробити контракти, коротше кажучи, і далі почали розповідати, що ми маємо продовжувати воювати м'ясом. Розумієш? Оце різниця в підходах по стратегії. Да? Тепер говоримо по міжнародці, те, що ти сказав. Ну, як мінімум, ми знаємо те, що генерал Залужний вже неодноразово казав, на сьогоднішній день в світі існує дві великих армії, які готові до сучасної війни. Да? Це армія Росії, яка на нас напала, і армія України, яка ту російську стримує. Чи може стати питання безпекового поясу навколо Західної Європи без України на сьогоднішній день? Ні, не може. Ми всі розуміємо, що Штати рано чи пізно вийдуть. Ми вже бачимо заяви Трампа, там взагалі, по-моєму, там є своя історія, своя проблема. Чи може Україна бути просто тупо бронежилетом для Західної Європи, де Європа буде відкупатися, а ми будемо м'ясом тут стояти? Ні, не може. Ми можемо бути ланкою спільного колективного захисту. Європа в свій час зробила помилку, делегувавши свої захисні повноваження американцям. Сьогодні американці тупо кидають, які, ми вже це, я не хочу зараз там наговарювати, те, що зараз Трамп робить, це мені на голову не налазить. Захисники демократії по всьому світі перетворилися на, навіть не знаю на що. От. Тому Залужний якраз чітко каже, що ми можемо стати однією із ланок у цього ланцюга безпеки, який буде рятувати Європу. А враховуючи те, що дві армії мають можливості сучасної війни, знають, що робити, як робити і де робити, то якщо армія Росії є країною-агресором, то армія України може бути якраз таки країною, яка захищається і допомагає захищатися іншим. Єдине, що ми маємо це робити спільно, а не замість когось, за гроші когось. Оце, мені здається, головний упор, який варто обговорити додатково, можливо, там в інших програмах. Я так вважаю. Далі Залужний багато дуже таких стратегічних, глобальних речей сказав, і, в принципі, ти правильно замітив, що, по-перше, зал аплодував стоячи, давай говорити відверто, і це є лідер нової формації. Я би так сказав, для всього світу. Бо, як мінімум, окрім того, що це є військовий генерал, як мінімум, окрім того, що це є людина високоосвічена, інтелектуальна, з купою освіти і так далі, він зараз має неабиякий дипломатичний досвід. А чому в Україні мовчать? Тому що в Україні Зеленський, ти ж розумієш, що для нього це ж конкуренція. Він ніяк не може зрозуміти, впевнений в своїй, як то кажуть, перемозі на майбутніх якихось там виборах і так далі. Подоляк вже вийшов, почав ротом своїм розказувати про вибори в 27-му році восени, якщо Росія зупиниться. А я хотів спитатися, тобі, курва, Путін вже сказав, що він зупиняється чи що? Сидять там, ляпають, аби ляпати. Залужний робить, скажімо так, досить, вибач, таке слово, можливо, да? Холодні тези для людей, які вміють мислити. І ті, хто його вміють чути, вони бачать, що робити і знають, що робити. Так от. Ще раз наголошую, новий ланцюг новий безпековий пояс, і Україна ланка цього одного великого ланцюга. Оце нам потрібно добиватися. А чи це буде Балто-Чорноморський союз, чи це буде там колективні війська нової формації, не обов'язково для цього треба валити НАТО, чи там має розвалитися НАТО. Нехай собі НАТО буде, ніхто ж не забороняє робити нові домовленості, нові договори і так далі. Прибалти це розуміють.
Країни Балтії це дуже прекрасно розуміють. Фінляндія це прекрасно розуміє, вона вже знає, що це таке. Поляки це прекрасно розуміють. Ну ще от їм все рівно, розумієш, їм все рівно не хвататиме українців. От вибач, цинічна, звичайно, фраза, але Україна це вже країна, яка проживає війну. Розумієш? І оцього шоку, першого шоку ракетних атак по твоїй країні, по твоїх сусідніх будинках, Європа цього не знала, а ми це вже прожили. Розумієш? От просто, от ми це прожили. І європейці повинні це зрозуміти. Намагання лише грошима розповідати там, знаєш, хто зараз там модно, альтернатива для Німеччини розповідає, потім, до речі, в Чехії теж там ще одні супер-пупер тепер опозиціонери є. Там є Бабіш, а є зараз супер-пупер опозиціонери, які розповідають, що українців треба депортовувати, хай вони йдуть і воюють. Розумієш? Оце от чистий російський наратив, що українці мають воювати. До речі. З японськими коріннями. От, тобто українці мають своїм тілом захищати сите, розмірене життя європейців. Так не буде. Європа не відпетляє. І якщо Європа почує Залужного, ми швидше переможемо Росію. От і все. До речі, Залужний читав Лапіна, бо він повторив мою тезу. Що не можна, я завжди кажу, що не можна бути трішки вагітним. Я зрозумів. Але ти знаєш, що мене вразило? Мене вразило, що те, що зала вигукувала, ну, були овації, були аплодисменти, але зала вигукувала «Слава Україні», і те, що генерал Петр Павел теж аплодував, бо він, як генерал, дуже добре розумів те, що казав інший генерал зі сцени. І останнє. Головний наратив, який озвучив Залужний, це те, що будь-які нові безпекові архітектури або якісь безпекові об'єднання без України будуть неможливі хоча б через те, що досвід, який має Україна, не має жодна країна в Європі, ну і в світі, до речі, теж, окрім Росії. І це те, що робить нас діамантом в цій історії. Тож ми будемо не складовою окремою, а тою силою, навколо якої буде гуртуватися. І це, до речі, підтримали і чехи, і я бачив це, як підтримували в Естонії, в Чехії. Ну що ж, генерал каже речі, які примушують змінюватися реальність. Сподіваюсь, так і залишиться. Ігоре, але хочу поставити крапочку сьогодні. Крапочку в цьому ефірі на дуже такому недомовленому стилі. Увага! Смотрите, если эти коррупции, эти коррупционные схемы будут со мной связаны, и я на этом, не дай Боже, но этого никогда не будет, и я на этом буду зарабатывать, как то, что происходило с господином Свинарчуком и с господином Порошенко, они партнеры, тут же о чем речь? Они обокрали нашу армию. Обокрали армию, подождите. Мы говорим про телевизионное партнерство, мы сейчас о чем говорим? Телевизионное партнерство или на жизнях людей зарабатывать деньги? Смотрите, если я когда-либо в жизни нарушу закон, я уйду сам. Вова, чий дім будують в династії для Вови біля дому з Андрієм, Міндічем і Чернишовим? І що за гроші там використовуються, якщо НАБУ і САП повідомляє, що більше 70% цих грошей були готівкою з корупційних схем? І чому ці гроші недоотримала армія? Вова, ти знаєш? Сподіваюсь, Вова, якому покажуть це, зможе знайти відповідь. Або буде мовчати і далі. А ми з вами сьогодні закінчуємо. Ігоре, дякую тобі за сьогоднішнє спілкування, за те, що ти сьогодні був в ефірі. І до нових зустрічей, як завжди. Па-па. Слава Україні! Героям слава! Друзі, ви подивилися цей ефір, далі ви знаєте, що робити. Працюйте з цією інформацією, використовуючи критичне мислення та вміння аналізувати, ви правильно будете робити висновки. І тоді отримуєте відповіді, як мінімізувати негатив, як отримати позитив для країни та суспільства, а також як не помилитися у майбутньому. Дякую, що дивилися, дякую, що підтримуєте, підписалися, поставили вподобайки, прокоментували і поширили відео. Це окремо і дуже важливо. Але надважливо підтримувати ЗСУ. Донатити на ЗСУ, підтримувати ЗСУ, приєднуватись до ЗСУ. Бо якщо ми будемо гуртуватися навколо потреб нашої армії, то тоді справді у України буде гідне майбутнє і все буде Україна. Дякую вам.